Вітаю на ЮАСУМу тема дня в ефірі. З 1 лютого зростає вартість проїзду у комунальному транспорті до 4 гривень. Для школярів та студентів він становитиме 2 гривні. Таке рішення 15 січня ухвалив Сумський виконавчий комітет. За проголосувало 11 з 15 присутніх членів виконкому. Наскільки обґрунтоване таке рішення? Навіщо встановлювати єдину ціну для тролейбусів та автобусів? І як скоро чекати на зростання вартості проїзду вже у приватних перевізників? І гості студії сьогодні Сергій Яковенко, начальник відділу транспорту, зв'язку та телекомунікаційних послуг Сумської міської ради. Вітаю вас. Та Віталій Однорог, керівник комунального підприємства «Електроавтотранс». Вітаю вас. І перш ніж ми перейдемо до обговорення, прошу подивитися, власне, як відбувалося засідання виконкому, на якому і було прийнято рішення про нову вартість у тролейбусах, вартість проїзду у тролейбусах та комунальних автобусах. Сьогоднішнє засідання виконавчого комітету розпочалося з пропозиції приватних підприємців включити у порядок денний проєкт рішення про підвищення ціни на проїзд у маршрутках. Від приватних перевізників прохання озвучив перевізник Станіслав Ніжинський. Члени виконкому не включили це питання до порядку денного, пообіцявши перевізникам повернутися до цього питання на наступному засіданні. Приймаючи, наприклад, рішення по тарифу для приватних перевізників, ми безумовно і пенсіонерам, і учням зменшили б відповідно цей тариф. А це потребувало відшкодування з бюджету. Сьогодні, на сьогодні таких коштів поки що немає, і міський голова просто попросив цей порядок денний, це питання не вноситься, і воно буде опрацьовано і внесено в лютому. Перевізники кажуть, що прийдуть через місяць, якщо до них не дослухаються, підуть до суду. Транспорт як загибався частний, ну, соответственно, як умирав, так і бути умирає. Тобто з цим треба щось робити. Ну, виступати з ініціативою, все законним путем, тільки законним шляхом. Треба буде дополнительно, будемо дополнительно робити розчети, треба буде приходити, будемо приходити. Все законним шляхом. Не вийде так, будемо звертатися в суд. Експерт Сумської платформи «Реформ» Максим Корнієнко вважає, що наразі об'єктивних підстав для збільшення тарифу для перевізників немає. Але міська влада піде на такий крок. Через місяць на наступному засіданні виконкому сьогодні по КП «Електроавтотранс» можна бути впевненим, що тариф підвищують, а наступний крок буде підвищення для приватних перевізників. Воно буде однозначно менше, ніж в проєктах рішень. Це завжди перевірена схема дії, просять більше, ніж треба. Наприкінці засідання розглянули проєкт підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті. 4 гривні у тролейбусі, 5 в автобусі і 2 гривні для школярів і студентів. По суті, проєкт рішення майже не обговорювали, лише запропонували зробити вартість проїзду по 4 гривні і для автобусів. З урахуванням цієї пропозиції рішення прийняли. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три утрималися. Я також утримався. Да. 4 утримались. Раз, два, три. Своїм рішенням Сумський виконком прирівняв вартість проїзду у тролейбусах до існуючого тарифу, тобто до 4 гривень. Що стосується комунальних автобусів, то різницю між тарифом та вартістю проїзду в 1 гривню будуть компенсувати з міського бюджету. Отже, повертаємося до обговорення. Рівно рік тому вартість проїзду збільшилася до 2,50 у тролейбусах, до 3,50 у автобусах. При тому, що обґрунтованими тарифами ви вважали вже тоді 3,10 і 5 гривень відповідно. Власне, тоді пояснювалося це рішення тим, що зросли ціни на електроенергію, на дизпаливо, ціни на складові запчастини, власне, машин. Які обґрунтування цього року, будь ласка? Пане Сергію. Цього року такі ж самі обґрунтування. По-перше, ріст тарифу на електроенергію. На сьогоднішній день він складає 2,86 за 1 кВт, але це не граничне. Наскільки я знаю, на підприємство вже підприємство отримало листа від Обленерго в тому, що вартість знову збільшується.
Також збільшення вартості паливомастильних матеріалів та запасних частин до самої техніки, як до тролейбусів, так і до автобусів. І, звісно, це ріст заробітної плати. Підприємство працює згідно галузевої угоди, відповідно до якої потрібно виплачувати певний відсоток від мінімальної заробітної плати всім співробітникам. Ну, що стосовно заробітної плати всіх робітників підприємства, краще це розповість Віталій Леонідович. Але от на сьогоднішній день складові складаються в такому розкладі. Власне, пане Віталію, про електроенергію вже пан Сергій зазначив, ріст ціни. Що відбувалося з диспаливом протягом року? Як змінювалося споживання? Власне, чи дійсно був великий скачок за ціною? Якщо враховувати складову диспалива в тарифі, то я хочу зазначити, що і на початок 2018 року тариф на автобусне перевезення був 5 гривень, і по нашим розрахункам на кінець 2018 року теж 5 гривень. А за счет чого ми змогли скомпенсувати скачки на диспаливо, і тарифи відповідно залишились прежніми по автобусним перевезенням? Ми суттєво збільшили перевезення на автотранспорті, і це дало можливість не підіймати тариф. Якщо б ми погано спрацювали в 2018 році і перевезення були на рівні 2017 року, то теж би тариф би пішов би вгору. По електротранспорту тариф на початок року був 3,10, але нам відшкодовували різницю 60 копійок. І на кінець року, на грудень місяць, він вже був 4 гривні. Но зараз там уже не враховане збільшення електроенергії, яке сталося вже з січня місяця, станеться з лютого місяця цього року. А це значне підвищення електроенергії, буде враховуватися дві складові – перетикання та споживання електричної енергії. Тільки за перетикання електроенергії в нас за грудень місяць вже взяли майже 300 тисяч гривень. Цього раніше не було. Тому тариф на даний час без урахування подорожання електроенергії вже складає 4 гривні. Так тоді чому ж було прийнято рішення власне зрівняти 4 гривні для тролейбусів і для автобусів вартість? Тариф, ми пішли на зрівняння тарифу 4 гривні на тролейбусі, 4 гривні на автобуси, тому що бюджетом передбачені деякі кошти на компенсування різниці в тарифі. І цих коштів повинно вистачити нам на цілий рік на компенсування гривні по автобусам. Власне, на сайті Сумської міської ради член виконавчого комітету Віктор Волонтериць надав роз'яснення ЗМІ щодо встановлення нового тарифу. І за його словами, головне дискусійне питання у наявності коштів в міському бюджеті для виплати компенсації КП «Електроавтотранс» різниці в тарифах, яку встановлює виконавчий комітет і компенсації за пільгове перевезення пасажирів. І от, власне, що він говорить, що ситуація на цей рік стала гірша, адже всі чули, що практично 74 мільйони гривень буде вилучено з міського бюджету у зв'язку з перереєстрацією відповідних обласних комунальних підприємств та установ. Крім цих 74 мільйонів, ще 110 мільйонів гривень відрахуємо реверсну дотацію державному бюджету, власне, наголосив він. Також такого роду оголошення з такими ж змістом приблизно було розміщено у тролейбусах. Як ви це поясните? Тобто саме це стало причиною того, що тепер бюджет може менше компенсувати, має змогу компенсувати з бюджету дотацію. Це не є складова тарифу, але це дуже вплине на розрахунки між міською радою та нашим підприємством. Тому що вже по 2018 року нам недовиплачені дуже значні кошти як по різниці тарифів, так і по компенсації за льготні категорії. Пільговики, які користуються нашим транспортом, вони захищені законодавством. І ці повноваження були перекладені на міську владу ще в 2017 році. На початку 2017 року це вже не государство займалося цією проблемою, а тільки місцеві бюджети. І якщо враховувати наше постійне збільшення показників по пасажироперевезенням, у нас потреба була на 2018 рік по пільговим категоріям майже 59 мільйонів, і вже були зменшені виплати на майже на 6 мільйонів, то в бюджет 2019 року закладено
значно менша сума, яка також може вплинути на виплату заробітної плати та електроенергії. Але ми сподіваємося на порозуміння, що міська влада знайде можливість докомпенсувати протягом року цю різницю, і ми пройдемо цей рік більш-менш достойно. А навіщо було акцентувати на цьому увагу, власне, і розміщувати такі оголошення? Ви знаєте щось про це? Я знаю про це. Ніякого порушення, як деякі вбачають, що якісь було порушення в розміщенні цих листів. Коли ми повинні знати цю проблему, тому що це не тільки відобразиться на нашому підприємстві, це відображається на всіх соціально незахищених слоях, верствах населення. Це і вчителя, і медики, це і наше підприємство, і другі комунальні підприємства, які отримують компенсації від міської влади. Власне, хто розміщував ці оголошення, вам відомо? Наші співробітники розміщували. Ваші співробітники. Власне, скільки заплановано коштів для КП «Електроавтотранс» у цьому році на відшкодування пільгових категорій і на відшкодування різниці в тарифах? І яка сума була минулого року? Ви вже зазначили, що ця сума в цьому році буде меншою. Ну, вдвічі меншою сума на відшкодування пільгових перевезень. І також майже втричі менша сума на відшкодування різниці в тарифах. Тому прийнято було виконавчим комітетом рішення на електротранспорті призначити тариф, який економічно обґрунтований, тобто 4 гривні. А на пасажирські перевезення автобусним транспортом гривню компенсувати з міського бюджету. Ці кошти передбачені бюджетом. Ну, я сподіваюся, що їх вистачить на ці виплати. Завжди постає питання, власне, як обраховується пільгова категорія, яким чином обраховувалася ця категорія і в цьому році, за якою формулою, за те, що була і раніше, як ми визначаємо, скільки їх? Так, це обрахунки проводять фахівці Харківського національного автомобільно-дорожного університету, вони двічі на рік по замовленню КП «Електроавтотранс» приїжджають в місто Суми і вираховують коефіцієнт співвідношення платних і пільгових категорій перевезень. В минулому році, наприкінці минулого року, при підрахунках, цей коефіцієнт значно зменшився. Якщо в 2017 році коефіцієнт по перевезенням електротранспорту складав 2,43 співвідношення, то наприкінці 2018 року цей коефіцієнт склав 2,01. Про що це говорить? Це говорить, що платна часть пасажирів більше стали користуватися комунальним транспортом. Тобто перейшла частина пасажирів з приватного транспорту на наш комунальний, на тролейбуси і автобуси. Угу. Власне, я так розумію, це дані пасажиропотоку, яку обраховувалося в травні місяці цього року. Ні. Це зовсім різні. Це зовсім окремо. Да, це окремі договори і окремі розрахунки. Угу. Ми вже, власне, неодноразово у цій студії обговорювали ситуацію з можливою монетизацією пільгових перевезень, а, власне, і які б це мало наслідки. Зокрема, можливість більш достовірно підраховувати тих, хто має право безоплатного проїзду та цим правом користується. А, власне, яка проблема в цілому монетизації пільгових категорій, пільгових перевезень, коментує нам Олег Гарник, аналітик секції з питань житлово-комунального господарства Асоціації міст України. Прошу його послухати і повертаємось до студії. Основна проблема полягає в чому? В тому, що громадяни, тобто вони мають право на перевезення безкоштовне, ці пільгові категорії, незалежно від їхнього місця знаходження. До вас в Сум приїжджає житель, скажімо так, Чернігова або Івано-Франківська, і він хоче безкоштовно скористуватись правом на проїзд. Якби це територіально було забезпечено, тобто проблема в чому? Орган місцевого самоврядування може для своїх мешканців, наприклад, забезпечити таку певну монетизацію. Такі варіанти були, наприклад, в Києві, коли там картка киянна, яка давала там додаткові пільги, в тому числі і по перевезенню. Але проблема в тому, коли людина приїжджає з іншого міста, але користується загальнодержавними, скажімо, пільгами, вона не може скористатися програмою монетизації. Чому? Тому що держава на своєму рівні не хоче монетизувати. Вона не хоче на загальному державному рівні монетизувати право на безкоштовний проїзд, так як вона на сьогоднішній день зробила там з пільгами і субсидіями. Так? Вона говорить, ви маєте право, органи місцевого самоврядування мають право це зробити, але за свої власні кошти.
І тому, виходить, в нас проблема, наприклад, знов-таки, до вас з Суми приїжджають громадяни з прилеглих сіл, з прилеглих районів, так? А територіальна громада, з якої вони приїхали, вона не забезпечує такої монетизації. Вони можуть там себе прийняти, не прийняти. В Сумах можете прийняти монетизацію і дати кожному громадянину право на, скажімо так, ну, якісь кошти для проїзду. Але при цьому всьому ви повинні забезпечити всім тим іншим категоріям громадян, які не ваші жителі. І от ця проблема якби не дає можливості забезпечити монетизацію на рівні всієї держави. Ну і, звичайно, орган місцевого самоврядування повинен збалансовано до цього підходити. Сенс йому монетизувати пільги громадянам на пільги на проїзд, якщо йому прийдеться все одно дофінансовувати перевізникам перевезені категорії громадян, які приїжджають з інших регіонів або, ну, скажімо, сіл прилеглих. Повертаємося до обговорення. Отже, хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Монетизація пільгових категорій, за якою, скажімо так, пільгових перевезень, за якою ситуацією вона б стала можливою і реально допомогла б і обчислити ці, да, пільгову категорію, власне, не компенсувати тоді б з міського бюджету цю дотацію? Коли в минулому році вийшла постанова Кабінету міністрів, і там було рекомендовано монетизація в розмірі 30 поїздок на місяць. 22, по-моєму, поїздок на місяць. Ну, десь в цих розмірах. То при опитуванні самих пільговиків дуже велика була від них негативна реакція на те, що іменно обмежували їхні права на пільгові поїздки. Угу. Якщо пільгові... Ну, тому що держава декларує право безоплатного проїзду. Так, тут так, з цим так. Важко І коли наші фахівці, ну, це не нашого відділу повноваження, коли фахівці підрахували кількість пільговиків, кількість поїздок, то вийшла дуже значна сума, яка була б передбачена б міським бюджетом. І, ну, наскільки я знаю, що в міському бюджеті нема таких коштів. Грубо кажучи, те, що компенсується зараз, і та сума, яка передбачалася, вона б не мала різниці, то б навіть і перебільшувала цю суму. Набагато вона перебільшує, да. Угу. Набагато перебільшує те, що зараз компенсується комунальному підприємству. У травні місяці, власне, обраховувався пасажиропоток у Сумах, і тоді в серпні місяці ми готували матеріал з цього приводу. Власне, давайте нагадаємо, що показав пасажиропоток, який був проведений в 2018 році, враховуючи те, що останнього разу він був проведений в 2011 році. Ну, він також був частково проведений і в 2016 році. Це були при коригуванні самої схеми. Фахівці цього ж Харківського національного автодорожного університету, вони проводили обрахування пасажиропотоку щоденного, без вирахування щорічного пасажиропотоку. Ну, наскільки ми порівнювали ці дані, вони не змінилися. Змінилися дещо в нижчу сторону, пасажиропоток трішечки у нас знизився в порівнянні з 11-ми, 16-ми роками. Що стосується перерахування пасажиропотоку, то він, ну, показав нам збільшення перевезень комунальним транспортом. По висновкам, по ітогам цього року, це підтвердилось, і те, що порахував Харківський національний автодорожний університет, на фактичних показниках перевезень комунальним підприємством навіть цифра була більша. Угу. Ну, це говорить про те, що пасажир вже став більше користуватися комунальним транспортом, і у приватного перевізника пасажиропотік значно впав. І, може, тому вони зараз звертаються з вимогами підвищити тариф, тому що дійсно пасажира у них стало менше. Угу. Власне, щодо пасажиропотоку, то висловлюють думку, що, власне, дослідження самого пасажиропотоку не зовсім може бути точним. Куди більше точнішим може бути введення, запровадження електронного квитку. А наразі...
Наразі система електронного квитка працює у Львові, Дніпрі, Миколаєві, Житомирі та Тернополі. Власне, в останньому її запровадили у січні 2018 року. З березня там діють кілька варіантів картки тернополянина, пільгові та звичайні. За словами начальника управління транспорту Тернопільської міської ради Ігоря Мединського, це дало змогу порахувати, власне, пільговиків. Те, про що ми зараз говорили. Слухаємо, далі переходимо до обговорення. Що стосується обліку пасажиропотоку, в нас є він абсолютно точний, особливо по втратах за пільгові перевезення, тобто по кількості перевезених пільговиків. І що характерно, що ми сьогодні маємо співвідношення, що в нас електротранспорт пільговиків перевозив в межах 45%, а автотранспорт перевозить 55% пільговиків. Якщо взяти по загальному пасажиропотоку, то десь електротранспорт перевозить 40-45%. А автобусні перевізники перевозять 55-60%. Якщо дуже швидко все супер класно організувати і зробити, це 9 місяців на виготовлення, на встановлення власне системи, тобто обладнання, і на те, щоб підготувати базу для того, щоб роздати мешканцям ідентифікатори. Вже продовжимо почати вашу думку. А власне, ви за запровадження електронного квитка? Тоді що нас власне гальмує в цьому питанні? Звичайно, ми якби теж підтримуємо наше підприємство, щоб обрахунок був більш точним. Це з урахуванням електронного квитка можливо зробити, але це дуже значні кошти на впровадження цього проєкту. Тому зараз ми надаємо свої рекомендації відділу транспорту. Наскільки я знаю, відділ транспорту теж опрацьовував це питання щодо можливих інвесторів, які зайдуть в наше місто з впровадженням цього проєкту. Ну, я сподіваюся, що в цьому році воно запрацює. Власне, вже наприкінці програми хотілося б запитати стратегію розвитку комунального транспорту у Сумах. Я до чого веду, що скільки сьогодні, ну, які пріоритети, скажімо так, у комунального підприємства щодо закупівлі тролейбусів, чи то щодо закупівлі автобусів, яких саме автобусів, що сьогодні, які плани на 2019 рік? Стратегія і програма, ну, трошки різні речі. На цей рік ми запланували закупівлю 5 тролейбусів, 6 автобусів великої міськості та 6 автобусів середньої міськості. Це з міського бюджету. Якщо це буде дизель-автобуси? Дизель-автобуси, тому що я пояснюю, якби газові автобуси, на жаль, в межах України не виробляються, їх тільки можна придбати за межами, тобто ближайший – це Білорусь, електротранспорт. А тендер ви проводили газобуси не постачають. І виготовлення газових автобусів тільки в Білорусі. А вони не можуть виграти тендер? Вони можуть виграти по 100% предоплаті, то півгоду термін. У них умови дуже жорсткі. Ми не можемо так провести тендер по 100% предоплаті. Ми завжди сплачуємо по факту поставки на наше підприємство транспортних засобів. От, якщо міський бюджет дозволить, то ми цю програму виконаємо в цьому році. Як мінімум, перше очередне завдання – закупити нам тролейбуси, тому що це пріоритет розвитку нашого підприємства, а далі по можливості бюджетування цього проєкту. 4 тролейбуси, так, минулому році були придбані? Минулому році придбали 4 тролейбуси, 4 Пам'ятаєте, ми з вами говорили ще, здається, наприкінці 2017 року про те, що, в принципі, планувалося закуповувати за власні кошти та за кошти, власне, кредиторів 45, здається, тролейбусів. Така сума озвучувалася? Так, це була вимога електронної петиції, яка була розміщена на сайті електронних петицій, набрала певну кількість голосів. Ми вийшли з пропозицією до внесення змін до нашої програми, вона була прийнята депутатами на сесії, і ми включили в свою програму придбання, наскільки я пам'ятаю, у нас тоді було розподіл 11 тролейбусів за кошти Європейського інвестиційного банку, і 34 ми включили за кошти місцевого бюджету. Але згідно бюджетних призначень були виділені кошти на 4 тролейбуси, якими підприємство провело тендерні закупівлі і придбали ці 4 тролейбуси. Власне,
Тільки на 4 вистачало коштів, да? Скільки було коштів, тільки вони використали. Змін також стало відомо, що відбулося здорожчання тролейбусів, і тому не встигли ще необхідну кількість. Чи, що відбулося з тим, що... Трошки неправильно сформулювали мій доклад на апаратній нараді. Здорожчання тролейбусів вже пройшло ще до Нового року. І тому, як і деякі журналісти писали, що ми прогуляли новорічні свята і не оголосили тендер, це не відповідає дійсності на самом ділі. Згідно програми, заложена відповідна кількість коштів на закупівлю тролейбусів, і тендер найближчим часом, процедура вже відкриється. Я сподіваюся, що це буквально не тижні, навіть дні. І в цьому році буде 5 тролейбусів закуплено. Тоді давайте все ж таки повертаємося до тарифу. Рік тому змінювався тариф вартості, про те, що ми сьогодні говорили, в тролейбусах та автобусах. Коли чекати прогнозовано знову зростання у комунальному транспорті ціни? Ну, це, якщо рік вистачило на ту вартість? Скажімо так, той тариф, який був в тому році, він теж вже не відповідав. Після того, як нам його підняли, він зразу зросла електроенергія, зросла, а відповідно зросли і запчастини, і все таке інше, і зарплатня. Ми сподіваємося, що в цьому році вже більше не буде ніяких змін, але вже електроенергія не відповідає тим розрахункам, які подавалися наприкінці 2018 року в наших розрахунках на тариф. Що могло б змінити це? Це на законодавчому рівні монополісти. На жаль, це монополісти, як електроенергія, так газ і все таке інше, якщо на рівні НКРЕКП. Максим Корнієнко ще на початку власне ефіру в матеріалі наших журналістів сказав, що наступне це подорожчання буквально через вже місяць, подорожчання приватних перевезень. Дійсно, нам вже через місяць чекати подорожчання і на яку суму? Ну, це буде вирішувати виконавчий комітет. Обґрунтування вам вже подавалося? Так. До нашого відділу надходили запити і розрахунки приватних перевізників. Їх у нашому місті працює 10 приватних перевізників на перевезеннях на автобусних маршрутах загального користування. Ці всі розрахунки нами приймалися, перевірялися ретельно на відповідність до того пасажиропотоку, який вирахував Харківський автодорожний університет. Також перевірялися всі закладені туди вартості пального, вартості запасних частин, акумуляторів, покришок. Все ретельно перевірялося, все вимагалися від перевізників, підтверджуючи всі документи. І після цього ми спільно з перевізниками розмістили на сайті Сумської міської ради проекти рішень, в яких вони вимагають підвищення вартості до 7 гривень. Власне, минулого ефіру ми надалі будемо слідкувати за цією ситуацією, вже окремо будемо говорити про приватні перевезення, але все ж таки буде встановлено більш жорсткіший контроль щодо якості перевезень, для того, щоб вмотивувати людей платити 7 гривень за маршрут? Цим питанням ми постійно займаємося, також у нас згідно доручення міського голови працює певна комісія, яка виїжджає на випуск спільно з поліцією. Ми минулого разу у листопаді місяці ми виїжджали на випуск транспортних засобів приватних перевізників, робили свої зауваження, робили листки відповідності як зовнішнього вигляду, так і состояння салонів транспортних засобів, робили зауваження, ну і рекомендації перевізникам щодо їх усунення, в які терміни і все таке. На жаль, це вже тема, скажімо, іншої програми, іншого фокусу, який ми, сподіваюся, з вами розглянемо вже після прогнозованого здорожчання. Це була тема дня. Сьогодні обговорювали, наскільки обґрунтованим є підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті, тролейбусах та автобусах. Слідкуємо за ситуацією далі, як скоро буде підвищення вартості проїзду у приватних перевізників. Залишайтеся з нами. На все добре.